На тлі завоювання ісламістами нових іракських та сирійських міст у Сполучених Штатах критикують стратегію Барака Обами у боротьби проти самопроголошеної ісламської держави. Винищувачі США та союзників атакують позиції бойовиків уже майже рік, однак це джихадистів не зупиняє. Минулого тижня угрупування ІДІЛ захопило багато на археологічну спадщину місто Пальміра у Сирії. Американський сенатор-республіканець Джон Маккейн пропонує, аби Вашингтон відправив до Іраку щонайменше 10 тисяч військових на війну з ісламістами. Стратегії взагалі немає. Ніхто не каже, що вона є. Я хотів би її почути, бо поки що її не видно. Зараз ми бачимо жахливі кадри з Пальміри, де вони страчують людей, а тіла лежать на вулицях. Тим часом президент США каже, що найбільша проблема – це зміни клімату. Голова Пентагону Ештон Картер покладає відповідальність за невдачі у боротьбі з ісламістами на іракських військових. Він вважає, що їм не вистачає бажання воювати проти ісламської держави. На допомогу іракській армії прийшли шиїцькі добровольці. Військові навчають нових бійців у таборі.